Гуманітарна організація «Хава Траст» вперше передає 13 розмінованих ділянок сільгоспземель у Миколаївській області, а це понад 357 тисяч квадратних метрів площі фермерам для ведення господарства. Як вдалося досягнути цього результату, ми розкажемо зараз. Миколаївщина входить в трійку найбільш замінованих областей, повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Через бойові дії та тимчасову окупацію чимало сільськогосподарських полів опинилися в небезпеці. Фермер з Баштанського району Юрій показує своє угіддя, де понад 2 роки неможливо було безпечно працювати. У нас площа 1500 гектар землі, і вона після деокупації нашої громади, вся земля була замінована. Потім, коли ми прийшли сюди, нас все було розбите, знищене, розкрадене. Треба було працювати, і ми заїжджали в поля своєю технікою і почали обробляти землю. Дещо у нас земля була замінована, і ми виїхали в поле. І за счет підривів ми дуже потеряли багато коштів на відремонтування техніки. Через високу замінованість сільгоспземель Миколаївщини на проблему звернула увагу міжнародна організація «Хава Траст». З 2015 року вона займалася гуманітарним розмінуванням на сході України. Від початку повномасштабної війни розширила свою роботу на 6 областей, включаючи Херсонську і Миколаївську. У Миколаївській області, як і в Херсонській, «Хава» виконує різні види діяльності, а саме ручне розмінування, механічне розмінування, на яке ми нещодавно отримали акредитацію. Також ми проводимо нетехнічне обстеження, інформуємо населення про вибухонебезпечні предмети. А ще не так давно ми отримали ліцензію на знищення вибухонебезпечних предметів. За 2 роки роботи на Миколаївщині вони виявили понад 10 тисяч вибухонебезпечних предметів. А це міни, касети, патрони різного калібру та інші боєприпаси. Демінар Владислав відзначає, що місцеві поля щільно засмічені, а тому роботи тут вистачає. Непосредственно на этом поле мы здесь угроза была ТМ-62 подтвержденная, плюс не разорвавшиеся боеприпасы, так как этот участок обстреливался. Группа ручного разминирования, мы зашли сюда и сначала проверили на поверхностные сигналы. После этого шокоформатным рамочным детектором проверяли. А непосредственно здесь мной был найден ВОГ-25. Был еще также найден нашей группой ВОГ-17. На тепер «Хава» передало 13 розмінованих ділянок, тобто 357 тисяч 285 квадратних метрів площі у користування фермерам Баштанського району. Це дозволить більш ніж 200 підприємців знову безпечно працювати на своїй землі. Хотів би подякувати ДСНСникам «Хава Траст» за їхню роботу, нелегку, за ті ділянки, які вже відпрацювали, і за ті ділянки, які вони залишаються у нас працювати, а це не один рік. І за їхню нелегку працю, дай Бог їм здоров'ячка. Очищення такої площі дозволить ще майже 5 тисячам людей безпечно перебувати на цих і прилеглих територіях. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».